які тепер де-не-де вже почали розорювати. Так я дійшов аж до витоків річечки Градової, лівої притоки Горені. Там, на схилі горба, серед поля було джерело, що його я пам'ятав, відколи і себе пам'ятаю. Неподалік було наше поле, і коли батьки брали нас із братом поле, то завжди посилали сюди по воду. А коли ми підросли, то працювали разом з дорослими, косили, жали, гуртом накладали сніпки на воза. Чомусь саме це запам'яталося найбільше. Як ще жив тато, то було легше, але після того нещастя, коли його просунули коні, він заліг і помер. То вся чоловіча робота лягла на плечі брата, вслід за Василем ще перед війною до перших совітів. Я вже й собі брався орати і навіть косив жито грабками, хоч через малолітство то було мені тоді ще наче б і не під силу. Звідси, від джерела, якраз і починалися людські поля, і добре було видно той наш клин у 20 з гаком, про який мати і досі з жалем згадує. Скільки поту, скільки праці туди пішло, і все марно. Прийшли, забрали, то було мамине придане. А ще ж смужка наша була і по той бік села, за Татаринською горою. Тепер весь схил горба був однотонний, що панське, що людське, скрізь коливалася низкоросла колгоспна пшеничка. На стежці від чорного лісу я знову помітив людей. То були діти, четверо, три хлопчики і дівчинка, обвішані гіллячем. Але ж зелені свята вже минули, а купала ще не скоро. І тут я згадав про ті черешні на рові під чорним лісом, з того боку від вікнин, на які ще ми малими лазили. Видно, вже почалися черешні, а діти, вочевидь, з вікнинецьких хуторів, а може із самих вікнин, малих чи великих. Я провів поглядом дітей і спустився від джерела нижче у долину і далі побрів виярками вздовж Градової. Тут виявилося надто людно, і я розумів, що кожної хвилини ризикую ненароком на когось натрапити. На вікнинецьких хуторах жили богачуки Гедзі і вся їхня родина. Зі слів матері я знав, та й Уля ще раніше також це підтвердила, що всі вони живі й здорові, і в селі, і далі порядкує старший із Гедзів Грицько, а Василь навіть записався в комуністи, у ті, що нам робити, а їм їсти. І тоді я подумав, що перебуваю якраз на півдорозі між чорним лісом і хуторами. А чому б мені зараз і не провідати Гедзів? Раз закравшись ця думка, вже не вилітала з голови. Хоч спершу я наче б і пробував себе зупинити. Але найменше, що мені хотілося тепер, це понуро чекати вечора, поки стемніє, і ми спробуємо вибратися звідси. Після того, що мені сказала Уля про сина, в мені з'явилася якась нова, незрозуміла сила, що продовжувала рухати мною. Душа моя рвалася діяти. Вбивство Крука було справою рук богачуків, і тепер вже не так важливо, хто саме з них стріляв у Курінного, Ліщина чи хтось із швагрів, бо ж всі вони були там під Лещинецьким лісом, і тепер вже очевидно, що вони ще тоді продалися. А може мене саме для цього й послано, може тому я ще досі не здох, і мене знову повернуло сюди, у наш ліс, для відплати. Шляхи Господні несповідимі, словом, прости, помилуй, і вперед. Бо ж хто, крім мене, нагадує?
до першого Вікнинецького хутора. Через рану я мусив двічі відпочивати, і тому цей шлях зайняв трохи більше часу, ніж я думав. Цей хутір з п'яти хат називався Раковець, наче від того, що колись тут у Градові водилася тьма раків, але то було ще не за моєї пам'яті. Відтак я поминув той, наче б безлюдний, Раковець без раків, а потім залишив осторонь і ще один хуторець, аж поки не підійшов до старого саду, за яким, власне, і починалися Гедзі. Той хутір так і називали. Я добре пам'ятав і той сад, і велику хату за садом під червоною черепицею, родинне гніздо усіх Гедзів, бо ж не раз і сам приносив сюди грипси у підкидного з гранатою. Підійшовши до саду, я проявив неабияку обережність і добрих півгодини просидів на межі за кущами, придивляючись, прислухаючись і навіть принюхуючись до всіх навколишніх рухів, запахів, звуків. Віддалені людські голоси, дитячий вереск, собаки і півні, і пісня жайворонка вже що ледь помітною цяткою тріпотів над головою, наче б нічого підозрілого. Аж враз звідти від обійстя вітерець доніс музику, а через мить і слова «Валінки, валінки!» «Да не подшити старенькі!» – гикав репучий жіночий голос. Було схоже на патефон. «Веселяться халуї, крутять кацапски і не стидаються, але їхня безпечність мені тільки на руку. Бо якщо вони озброєні і побачать мене передчасно, важко буде мені самому проти них». Пригнувшись, я перебіг через сад між старими яблунями і грушами до стодоли. Старі, почернілі від часу дошки, поперечки у стіні розсохлися. Засторонок був порожній, аж виметений, і крізь настіж розчинені широкі двері я побачив частину подвір'я. І треба ж такому статися. Як змієлов я натрапив на гніздо, де на сонечку, мов вужі, вигрівалися мої колишні побратими. Я відразу впізнав трьох гедзів – Грицько, Василь і Максим. Всі були тут. Якщо мені судилося жити останній день, то і цим сукам також. Розкабаніли, помітно постаршали, а так ще ні в року. Було на подвірку і двоє чужих. Один молоденький, а інший у військового крою кителі, лисуватий, говорив не по-нашому. В основному тільки він і говорив, також на якогось уповномоченого тягне. Із самовдоволених пик і жвавої жестикуляції неважко було здогадатися, що десь перед тим всі вони підвелися з-за стола і тепер от посідали посеред подвір'я на винесених з хати стільцях, безпечні і ситі, а Грицько ще й широку лавку виніс. Спершу я не міг зрозуміти, що вони збираються робити, аж поки не побачив в руках уповномоченого колоди карт. Уповномоченого, ще не замоченого, мимоволі скаламбурив я подумки. Але треба було підібратися трохи ближче, і припавши до стіни, я почав повільно рухатися в обхід стодоли, не будучи впевненим, чи нема на подвір'ї собаки. Йшов дуже обережно. Так я дійшов до кінця стіни, а відтак із саду. Далі, за широкою межею, був город. Вздовж межі були запхані у землю тички, і по них плилася квасоля, створюючи густе плетово, і це маскувало мене від сусідського обійстя.
Але, заглянувши крізь щілину, я бачив лише частину подвірка, а відтак накрити всіх не було змоги. До того ж, автомат знадобиться, коли доведеться відстрілюватися. Залишилася граната, остання репанка з тих трофейних, що закотилася під сідушку, коли у вілісі в нашу відсутність хтось понишпорив. Виглядала як нова, ця не мала б підвести. Я дістав її з кишені, тоді, поклавши біля коліна автомата, ще раз оцінив віддаль між мною і картярами, що вже почали роздавати на п'ятьох, вочевидь, на підкидного. «Бога нєт!» – це той уповномочений кинув на несміле зауваження когось із гедзів, богачуків про те, що, мовляв, гріх за карти сідати, поки у церкві правиться. «А яка різниця, на каком язике розговарювати?» – далі віщав прибулий, і, глипнувши поверх отземків, я встиг помітити, як багачуки покірно, похолуськи кивали головами. «Дик, і що вам дала ета Україна?» Це було останнє, що я зміг розібрати, а з патефона крізь відкрите вікно з хати, наче на доважок до його слів, грубуватий жіночий голос викрикував щось про пулемьотчика і синій платочок. Дивився я на багачуків і думав, ось що буває із запроданцями. І якщо не я, то хто? І якщо не тепер, то коли? Так, тепер тобі Україна винна, відповів я цьому уповномоченому. А підкидного з гранатою тобі дик і не снилося. Я вирвав кільце з репанки і, як завжди, порахувавши до п'яти, перекинув її через отземки. Майже відразу пролунав глухий вибух, і водночас дзенькіт шибок, різко шарпнулась одна тичка від квасолі, напевне, від осколка, і аж потім зойки упереміж з матюками. Заткуючи досаду, я бачив між стіною отземками частину подвірка, два перевернуті стільці і край лавки, біля якої хтось один лежав нерухомо, ще один рачкував, здається, хтось з гедзів, перебігши від стодоли в кінець саду і знову впавши за межею, я зрозумів, поки що мене ніхто не доганяє, тільки собаки на всьому присілку гавкали і кудахкали переполохані кури і ще пісенька з патефону. Враз долинув жіночий лемент, той лемент разом з гавкотом, кудахканням і репучим голосом з патефона, якого, очевидь, вже не було кому зупинити, супроводжували мене ще метрів 300, поки я відбігав від саду молодим сосняком. Давно я вже так хутко не бігав, незважаючи на рану і біль у нозі. Отож, мені це все-таки вдалося віддати за всіх і при тому не наскочити на кулю. Хоча, якщо спробують, то ще можуть догнати і добити. Невідомо ж, скільки їх там, тих стрибків, може назбиратися. І лише по той бік горба, десь уже на півдорозі між присілком і лісом, я нарешті зупинився віддихатися. Але тут мене чекала несподіванка. Між молодими соснами, що більше нагадували кущі, я помітив бік корівчини. Судячи з широко розставлених і закручених один вгору, інший вниз рогів, корова вже була немолода, як зрештою і її пастух. Тільки-но я подумав, що біля корови мусить бути пастух, як побачив і діда. Він стояв збоку, згорблено зіпершись обома руками на криву саморобну палицю. Коли наші погляди зустрілися, дідунь зняв з голови засмальцьованого картузика, як мені здалося, дещо затісного на його велику сиву голову, а потім одягнув його назад, продовжуючи бурав.
Замість відповіді дідунь відірвав від кривулі одну руку, різко підкинув її до картузика і на якусь мить затримав біля скроні з двома відстобурченими вгору пальцями, наче віддаючи мені честь на польський манір. Але враз так само несподівано перехрестився. І тоді я вперше запідозрив, що у діда не все добре з головою. Але коли він запитав, чи ще багато нас тут таких, я подумав, що, можливо, і помиляюся. «Яких таких?» – уточнив я. «Дивлюся, а звідки ти такий герой взявся?» Натомість він також поставив своє питання інакше. Я зрозумів, що води від діда не дочекаюся, і тоді поцікавився, чи багато в селі стрибків. «А хіба ти не стрибок?» Видно, дід і сам був більше налаштований на запитання, ніж на відповіді. І тоді я сказав, що поговорив би з ним ще трохи, але нема часу. Я глянувся на село, тоді на дорогу, що проглядалася в долині за вербами по той бік річки, але нікого там не побачив. Я ще з тамтої війни, з першої, як виліз з царського копу, то пішов додому до баби, наче б сам до себе продовжував розмову дід. А Петрик з Борщівки пішов до Петлюри, то він перший в Борщівці на краю цвинтаря лежить. Потряс до неба кривулею дід. А коли він опустив палку, то знову зіперся на неї обома руками і завмер у тій самій позі, в якій я його тут і застав. «Го-го, го-го!» – враз різко замахнувся він кривулею на сороку, що сіла віддалік на вершечок сосенки, і навіть корова, яка з хрускотом минала високу соковиту траву, підняла голову. На мене дід, здавалося, вже не звертав найменшої уваги, аж раптом знову. «З двома гержавими патронами хотіли України?» Звертався дід ніби до самого себе, знову потряс кривулею, ще раз перехрестився. «Напевне, він таке прийняв мене за стрибка», – подумав я, рушаючи повз корову далі. Але відійшовши з 10 кроків, я й собі, повернувшись, як учила мене мати, обличчям на схід сонця, нишком перехрестився, а коли дід і його корова сховалися у сосняку, я знову повернув на північ в обхід горба. Втім, я чув, що ті істребітельні батальйони, у які насильно зганяли місцевих хлопців, вже кілька років як розпустили. Ми з ними мало стикалися, хоч гарнізонники їх нерідко пускали у ліс поперед себе. Брат тоді ще розказував, що одного разу у Кіптисі стрибки натрапили на нашу стежку. І от така розмова. «Ти хто?» «Іван. А ти?» «А я Петро. А ти не Тодорка, того, що на болоті?» «Тодорка. А хто з тобою?» «Антін із Загореня. То давайте, хлопці, ружа, і можете йти додому». «Ружа не дамо, хіба патрони, бо за ружа нас совіти розстріляють». От і такі бували стрибки. Звичайно, зброю їм залишали, а ті потім лише постріляють трохи, щоб набої списати, та й виходять з лісу. Хоча траплялися й інші випадки, бували такі, що старалися вислужитися перед окупантами. Згадавши брата, пригадалися й улені слова про те, що тепер, відпустивши вуса, я й сам став схожим на шульгу. Востаннє ми з братом удвох брели цими виярками похмурого березневого ранку років зовсім тому. Багато чого вже стерлося у пам'яті, але й досі пригадую його добродушні кпини з мого юначого максималізму, згоду посидіти в українській в'язниці, лише б Україна стала самостійною. А ще він завжди, наче мимохід,
з наближенням фронту руски кинули сюди, у німецькі тили, червону партизанку Федорова. То вони пішли не на німців, а на нас, у шумські ліси. Тоді Василь сам залишився прикривати нашу боївку. Коли мені про це сказали, ми вже відірвалися кілометрів на три. І все ж я вирішив повернутися, хоч би там що. Проте на півдорозі я зустрів брата. «Бачиш, Олесику, – Василь називав мене інколи по-маминому, – як багато залежить від доброї позиції. Перше, що почув я тоді від брата, який брів засніженим полем мені назустріч, втомлений, але веселий. Він відразу ж почав розповідати, як завдяки добрій позиції йому вдалося відбитися, а я був просто щасливим, що бачу його живим. Виявилося, залишивши на снігу з десяток нерухомих тіл, ті федорівці, переодягнуті НКВДісти, зробили ноги. Зліва ріка і лід тонкий, і обійти мене вони ніяк не могли, не вгавав Василь. А я був дуже радий, що все ось так щасливо для нас закінчилося, бо ж ще недавно думав, що той день стане останнім. І цікаво, щоб Шульга сказав сьогодні, де він тепер, що з ним. А я от і досі бігаю, пригинаючись між цими горбаками. Навіть он Богачукам відплатив за Крука, навіть ім'я синові придумав. Невже мене нині таке мають догнати? Я поволі продирався крізь сосняк, кущі глоду і колючого терену. Останні, чим ближче до лісу, траплялися все частіше. 10 років тому цього підлізку тут не було. Ще раз подумавши про те, що було 10 років тому і що тепер, я згадав, що якраз 10 років тому союзники висадилися у Франції, а потім вийшло так, що ми їм зовсім і не союзники. Ми їм виявилися непотрібні. Проте багатьох з наших тоді гріла думка, що через Європу вони дійдуть і до нас, і візьмуться за Сталіна. Тепер зрозуміло, що цього не могло бути. І все ж, якби тоді Америці вистачило рішучості, ця напівголодна, гола й боса совітська армада довго не вистояла б. Ми часто говорили про це з братом і іншими хлопцями. Одного разу ми з Василем сиділи удвох біля згасаючої ватри над старими ставками під соснами, де гніздяться сірі чаплі, і ділилися думками про майбутнє, що нас може чекати, коли Україна стане самостійною. Брат сказав, що думає залишитися у війську, і що його бойовий досвід і знання ще послужать ненці. Він вважав, що і я так зроблю, але я відповів, що хотів би продовжити навчання за тим же фахом, який вже почав освоювати за німців у Крем'янецькій бурсі, а далі хочу будувати мости. Он, мовляв, за війну скільки їх позривано. «Нічого не зробиш, поки війна, будемо зривати», – сказав тоді Василь, якось наче розчарований моєю відповіддю. «Ясно, поки війна, треба воювати», – погодився я з ним. «А якщо ми програємо, то ще на 50 років, а може й на всі 100. Чекай потім, поки історія знову дасть шанс. Наші люди, сам бачиш, такі вони є, а то й зовсім тратять віру, що влада може бути для людей своєю, і тюрми знову будуть переповнені українцями. Але ж ми ще воюємо. Так, і ми ще будемо воювати», поплескав мене по плечу брат. Я зупинився біля огрядного куща терену, на одній з галузок якого якимось дивом збереглося кілька пізніх квіточок. І знову подумав про брата і мимоволі стенув плечем, мов би знову відчув.
Але якщо дуже захочеш, можемо влаштувати й тебе, тільки ненадовго, бо ж колись і працювати треба. Задавши ту братову репліку, я тричі голосно сплюнув через ліве плече, а тоді ще й тричі через праве. А про Василя вже он скільки років жодної звістки. Я ж знав, тут і все ще шастаю нашим лісом, та чи тільки довго той Гуєв міг завалити мене ще у Гірчаку над Потічком, просто мені більше пощастило. А тепер от ще і віддати пощастило і за Крука, і за Яворенка, і за брата Василя також. Але ж щастя колись уривається, і я подумав про це якось байдуже, наче б йшлося не про мене. Напевне, про це так і треба думати. І вже під самим лісом я згадав про Віллі, точніше, я й до того про нього не те, щоб забув, але то було наче б десь на самому дні думок. Я ніби враховував його присутність і все, а тепер якось знову дуже чітко уявив його однооку, видовжену фізію там, на греблі. І враз подумалося, що цей недобиток, колись ворожої нам армії, вже й справді займає частину того місця, яке колись належало братові. Пригадалася наша недавня розмова. «Твоя зла пам'ять», – буркнув колишній піхотинець, – «треба пробачати». «Пробачати ворога?» – перепитав я, бо якраз чистив зброю, і вся моя увага була сконцентрована на тому. «Ворога треба також пробачати», – уточнив він, – «тією своєю ламаною. Краще я буду пробачати мертвого ворога», – відповів я тоді баварцеві. «Тепер, можливо, я так не сказав би. Не знаю, чи відповів би я йому тепер взагалі що-небудь. Дурні балачки і не більше». На узлісі я знову мусив перебинтовувати ногу. Невже, окрім лісу, мене попереду нічого і не чекає? І я уявляв той холоднічий осінній ліс і те, як ми ховаємося в скирті і просимо у крайній хаті їсти, стараючись двічі не заходити в одне і те ж село. Чи надовго нас вистачить? У великому місті, десь на сході, нам було б набагато легше заховатися. Просто Віллі доведеться стати глухонімим, от і все. Глухонімим фронтовиком, а він таки фронтовик. А хіба шлях на Карпати, то не менш поживільна ідея? У видолинку, звідки я прийшов, у посадці, все ще було видно цятку тої корови. Але як не придивлявся, а дідуня Петлюрівця так і не побачив. Зате на тій дорозі за Горенню, що звідси від лісу також проглядалася, знову помітив людей. То були жінки, що верталися з поля. Про те, що сьогодні ми можемо залишити цей ліс, думалося без шалю і з кожним разом наче б з якимось полегшенням, бо враз навалилася така втома, що вже й не був упевнений, чи дійду до ставок. Відтак кинув погляд на жінок по той бік ріки, на цятку корови і поволі підвівся з трави. Опираючись на куцостволого ППШ, виліз на оплетений вже перед цвілим суниченням, крізь яке де-не-де пробивалися лісові дзвіночки, бруствер, щепань з корову, що ним по периметру було обкопано весь ліс. У цьому місці рів був глибоким, а за ним починався світлий ясенево-березовий гай. Ліс, як завжди, повернув почуття впевненості, за давньою звичкою, стараючись не залишати слідів на кротовинах, якими було густо всіяне узлісся, я рушив у напрямку ставок. Щоб знав враже, що батько скаже.
що вдалося побачити на подвірку Богачуків після вибуху гранати. Лежав таке хтось із них, а рачкував, мабуть, той уповномочений, переконував я себе. Несподіване поповнення. І знову пригадалася розмова з колишнім піхотинцем. Але мертвому часом ще вже важче пробачити, ніж живому, відповів я. Тоді Віллі, вже трохи пізніше, коли ми перечистили всю ту трофейну зброю. Сам не знаю, звідки тоді з'явилася у мене ця думка, і от я знов повторював її, начебто виправдовуючись. «Мертвому все одно», – кинув Віллі. Звично виплюнув він ці слова і знов став мені схожим на самого себе, на того, до якого я вже звик. І у душі я був з ним згоден. Та все ж він зачепив у мені якраз ту струнку, і я почав тоді у відповідь. Щось у тому дусі, мовляв, як же можна пробачати ворогові, коли він заліз у твою хату і наставив тобі до горла ножа. Попробуй, пробач його. А чи вже сам проси пробачення? Але колишній піхотинець мовчав, хоча декого з мертвих можна й пробачити, доповнив я сам до себе. І з того, як колишній піхотинець тоді подивився на мене, я зрозумів, що він вже знає, я зараз буду згадувати 43-й рік. А далі я й справді пригадав йому 43-й рік, коли ми тут, у лісі, повернули назад до Крем'янця колону Вермахту. Я сказав, що вже не маю ні найменшого зла на тих німців, і навіть додав, що не маю зла і на того Гуєва, з яким недавно мав діло над Потічком. І тепер я знову повторив собі подумки приблизно те саме, що сказав тоді одноокому баварцеві. Якщо ти, Віллі, у чомусь і винен, то зовсім трохи, значно менше, ніж я, якщо думати про те, що нас чекає і що може чекати. Не знаю чому, але мені було приємно повторити ці слова ще раз. А може я вже того і скоро сам стану, як той дідунь-петлюревець? Майнула ще тоді думка про ці розмови із самим собою, але я відігнав її геть. Вирішив, що це від перевтоми. На краю березового гаю хотів було за звичкою перебігти смугу свіжої вирубки, що відділяла його від решти лісу, але вчасно згадав про рану. Я запитав себе, скільки можна бігти, хоч і давно знав, що дурніше питання на війні бути не може. А коли вийшов на вирубку і побрів між пеньками та купами галузяк, які місцями вже встигла оплести молода ожина, то почув кування зозулі, до того ж не одної, а відразу трьох, неначе з трьох різних боків. Чи то було відлуння, я так і не зрозумів і почав несміло рахувати. Один, два, три, п'ять, десять. Подумав, що досить, і перестав. Аж злякався, як багато. А може, то не років, а лише годин? Нарешті я вирішив, що то зазулі, мабуть, комусь іншому кують, не мені. Але, не втримавшись, знову почав рахувати. Один, два, три. А може, я просто ще зарано здаюсь? І рідні зазулі, мов би, на підтвердження цього, кували і кували, поки я переходив густою грабиною, що, власне, і була початком Чорного лісу з цього вікнинецького боку. Восени у цій часі
і знову згадавши про Улю, я деякий час ні про що інше вже не міг думати, про неї і сина, яким він буде. Рахуючи зазулене кування, я присів на купу галузяк, зняв свої шахтарські черевики і так, рахуючи, стулив повіки і непомітно для себе провалився в сон. А коли я проснувся, то минуло не менше 2-3 годин, а може й більше. Це я побачив по сонці, що вже сховалося за деревами. Але зазулі кували, як і раніше. І ще я подумав, як добре спати, коли нічого не сниться. І ще я ясно уявив білявого хлопчика, схожого на мене самого в дитинстві, на нашому городі за садком. Низько літають ластівки, дзвони від церкви. Здається, з цією картинкою я й заснув. І ось проснувся, а воно все перед очима. Наче якийсь неясний спогад про самого себе, чи, може, і найперший, відколи себе пам'ятаю. Моя сонливість, звісно, пояснювалася дикою, нелюдською втомою. І все мені щось заважало. І я вирішив, що цього разу то ті чорноліські зазулі. І у той момент, коли я, проснувшись, ще напівлежав на купі галузя, до мого вуха долинув постріл, сухий і короткий пістолетний постріл. Мій натренований на війні слух не міг сплутати цього звуку з жодним іншим. До ставок залишалося вже менше кілометра, і вітер був якраз звідти. Я миттю схопився, зробив 2 кроки у напрямку ставок, але пострілів більше не було. Десь застрекотала сорока, і це було все. Деякий час я напружено вглядався в мерехтіння видовжених вечірніх тіней, в просвітах між грабами, аж поки не зрозумів, що стою босими ногами на мурашнику. Тоді я швидко взувся і, тримаючись краю лісу, пішов до ставок. Коли справа у тих просвітах почав проглядатися луг, а за ним вже стало видно і коноплі, і похилий дах старої клуні, то мимоволі перед очима постали картинки вчорашнього бою. Кров знову вдарила мені в голову, хоч я намагався діяти обдумано. В ту мить, як це часом траплялося і раніше, і мої власні руки, може через важкий трофейний ППШ, що відтягав їх до колін, здалися мені занадто довгими, і тоді, замерши на краю лісу, я вже сам собі був схожий на колишнього піхотинця. Вийде я на луг, відразу став би зручною мішенню. Отож, довелося робити ще півкруга лісом, перш ніж наблизитися до греблі. Зупинившись на краю вільшаника, ще деякий час прислухався, а тоді, крадучись, рушив попід самою греблею. Я, як міг, старався не стати легкою здобиччю. Не раз бачив, як уміли по-геройськи помирати наші хлопці, хоча й гинули часто, ні за цапову душу. Мав надію, що й в мене вийде не гірше. Проте, щоб не йти, то навіть і думки такої не виникало. Я ще з самого початку зняв автомат із запобіжника і вирішив, перша черга має бути максимально довгою. Десь від середини греблі вже проглядався протилежний її край. Повільно, стараючись не хлюпнути, я переступив через струмок, що джеркотів з монаха. Невже колишній піхотинець таки скористався своїм останнім патроном? Але ж я сам не радив йому попадати їм у руки ще раз. І все ж щось підказувало мені,
Сполохав з райку трясогузок і більше ніде нікого. Тоді я пішов далі, пригинаючись за кущами, поки не побачив прикриту гілляками машину і трохи осторонь, спершу худу спину, а потім і профіль колишнього піхотинця. Від мене був той бік його обличчя, що без ока, лише запалі повіки, і в першу мить ще майнула думка, що якби я не знав цього, то міг би подумати, що він спить. Але Віллі не спав. Він оглянувся, видно, також щось почув. Його єдине око було широко відкрите, і ще я помітив у його руці парабелом. Та поки він роздивлявся своїм єдиним оком, я вже виходив з кущів, готовий обняти його з радості, що з ним нічого не сталося. «Віллі! Айнцвай! Зуфа!» – вигукнув я вперше, що зміг пригадати з його словечок. Баварець у відповідь навіть посміхнувся, чого вже давно за ним не помічав. А тоді, підкликавши мене мовчки, тицнув парабелумом у бік замаскованого гіллями Вілліса. Двоє хлопців, років 16-17, сиділи на траві біля колеса і дивилися на мене здивовано переляканими очима. «То хто стріляв?» – повернув я погляд до колишнього піхотинця. Хлопці біля Вілліса підвелися, обличчя одного з них видалося мені ніби знайомим. «Стріляв небо», – сказав Віллі. «Зупинити там», – показав він парабелумом позад себе. Я підійшов і уважніше придивився до зшитих з мішковини, розстелених на землі наплічників, майже таких, як і наші. Крім грубих схибок чорного хліба, цибулі й сала, там, де були і наші трофеї, консерви, гранати. Насторожено зиркаючи на одноокого в совітській офіцерській уніформі, хлопці з надією і якоюсь начеб цікавістю поглядали у мій бік. «Куди, хлопці, на прощу до Почаєва зібралися?» – звернувся я відразу до обох. «А репанки у торбах рибу глушити?» «Ти порахував? Там всі?» – оглянувся я до колишнього піхотинця і, отримавши ствердний кивок голови, продовжив допит. «А репанки, щоб горіхи збивати?» – пригадавши давній упівський жарт, повторив я запитання. Хлопці мовчали, нишком переглядалися і мовчали. «Ну і хто ж прислав тебе сюди?» Вже жорсткішим тоном звернувся я до того, чиє обличчя видалося мені знайомим. «Ми прийшли за Україну воювати». Несподівано різко, наче б з викликом, кинув мені хлопець, підвівшись. «За Україну?» – повторив я і оглянувся на Віллі. Але той вже заховав свого парабелума, зібрав гранати і поніс їх попри хлопців назад до машини. «А чий ти будеш?» – я мимохідь зміряв хлопця важким поглядом. Він навіть трохи знітився. «З Андрійчуків я, Іван Андрійчук», – відповів хлопчина. «А я Санько Грабовський», – так само серйозно сказав інший, трохи нижчий, але міцно збитий, широкої кості хлопчина. «То з тих Грабовських, що хата на Глинках?» «Ага, на Глинках, тут перед горбком», – відповів хлопець. «Його батька забрали за колоски», – доповнив його той з Андрійчуків, ще в 49-му. «Але яке там за колоски? План прийшов, скільки треба посадити, от його батька й забрали». «І що з батьком?» «5 років дали». «У тюрмі, в Херсоні», – понуро кинув хлопець. «Ми вже й псевдо собі підібрали», – наче продовжував доповідати той перший, що з Андрійчуків. «Я бурий, а він довгий».
А чого так? Мені були цікаві ці хлопченята, і ще з'явилося давно забуте відчуття, ніби початку якоїсь гри. О, а хіба ви не чули, якщо батько – то Тарас, а брат – то Василь, а син – то Андрій? Продовжив замість хлопця. Бачиш, чув, а от звідки ти таке знаєш? Так кажуть, відповів той Андрійчуків хлопець, а я подумав, що от братова приказка за 10 років стала вже народною. То ви нас берете? Запитав хлопець. А куди ви хочете? Ну як? За Україну, сказав Андрійчуків. Воювати за Україну, тихо повторив Грабовський. Ясно. Мало що батька хочеш, щоб ще й матір забрали, поставив я перед ним питання. Замовкли обидва, тільки зиркали на мене з-під лоба. Віллі вже позбирав і відніс гранати і вернувся за консервами. Наші погляди на мить зустрілися, і я побачив у його єдиному оці якусь наче б розгубленість, тривогу і співчуття водночас. І я, може, ще б трохи довше поговорив з хлопцями, той Іван був дуже схожий на нашого кулеметника Діброву, який також походив з Андрійчуків. І мені цікаво було дізнатися, ким він йому доводився, і що потім з ним сталося. Але побачивши в погляді бабарця ту тривогу і страх, я передумав розпитувати про Діброву. Я наказав Віллі скидати тушонку назад у наплічники і залишити тут. «Ну, хлопці, а може ви не до тих прийшли?» – повторив я своє запитання. «Дядьку, та ж ми вас знаємо!» – випалив той нижчий, що мав бути довгим. «Ви дядько Олекса, Олекса Гомелюк, баби Гомелючки син». «А звідки ви мене знаєте?» «То ви нас не знаєте, а ми вас знаємо. Ще як малими були, бачили не раз у селі. Ну, а ще що ви знаєте?» «У селі вже відомо, що у Чорному лісі була стрілянина. То ми ото перший раз вдосвіта прийшли подивитися і натрапили на машину. І з вами ще хтось був?» «Мій молодший брат Петрик, але тепер ми його не взяли», – відповів все той же Андрійчуків. «Надурили, що йдемо в друге місце, але не бійтесь, він нікому не скаже. Він малий, думає, що то русські, і ми також так думали, але бачили, як ви верталися». «То ви нас бачили?» «Так, ми в кущах лежали, і тоді ми вас впізнали», – зізнався той з Андрійчуків. «І як ви казали, що вони ще раз прийдуть, ми також чули». «Дядьку, вас що, на парашуті скинули?» – стишив голос другий, той, що мав бути довгим, і по-змовницькому кивнув головою у бік Віллі. «А то, хто не наш?» – почав було, але враз осікся, коли Андрійчуків торкнув його ліктем у спину. «От що, вояки, – сказав я, намагаючись надати своєму голосу примирливої, лагідної тональності. Зрештою, хлопці на неї заслуговували. Гранати ми забрали, консерви залишаємо, а тепер наплічники на плечі і додому. А про тушонку то придумайте щось, де взяли, не даючи хлопцям слова, продовжив я далі. Ну, може, скажіть, що помогли русським машину з болота випхати, і вони розщедрилися, кинув я їм підказку. Ми б їм помогли, буркнув Андрійчуків, догнали б іще раз помогли. Лишіть хоч по гранаті, враз попросив той другий. Ну-ну, дурні жертви нам ні до чого, і моя вам порада. Я ж сам такий, як ви, колись у ліс прийшов. Вертайтеся, хлопці, додому, і ще поступіть десь вчитися. Ваш час ще прийде, а зараз, вибачайте, не до вас. Нас тут скоро також не буде.
іще